Ця медична працівниця щойно завершила ін'єкцію. Що їй робити далі? Перш ніж вона зробить щось інше, вона повинна помістити голку та шприц у коробку безпечної утилізації. Вона не повинна класти їх на стіл, навіть на мить, або кидати у сміття. У цьому відео ми розглянемо, як зібрати, використовувати та утилізувати коробки безпечної утилізації. Перш ніж розпочати, дізнаємось, що таке коробка безпечної утилізації. У коробці безпечної утилізації зберігаються використані голки та шприци або відходи гострих виробів. Ця коробка герметична і міцна, тому голки не можуть її проколювати. Використання коробки безпечної утилізації для зберігання голок та шприців запобігає пошкодженням голкою, які можуть поширювати інфекції, такі як гепатит Б, гепатит С, ВІЛ та сепсис. Коробки безпечної утилізації також захищають навколишнє середовище та громаду, забезпечуючи належну утилізацію відходів гострих виробів. Викидання використаних голок та шприців може забруднити воду та ґрунт, що може заподіяти шкоди людям та дикій природі. Розгляньмо, як зібрати коробки безпечної утилізації. Більшість із них мають надруковані збоку інструкції. Існує три основних етапи. Спочатку складіть нижні клапани і надійно зафіксуйте їх. Далі складаємо верхні клапани. Наостанок помістіть вкладку в отвір зверху. На вкладці передбачена ручка для перенесення коробки безпечної утилізації. Отвір у верхній частині коробки повинен бути настільки великим, щоб туди вміщалися голка та шприц. Якщо у вас немає коробки безпечної утилізації, використовуйте міцну картонну коробку, металеву банку або пластиковий контейнер високої щільності. Незалежно від того, який тип коробки безпечної утилізації ви використовуєте, важливо робити це правильно. Кілька ключових речей, про які слід пам'ятати. Розмістіть коробку безпечної утилізації поруч із кожною особою, яка проводить вакцинацію, щоб використані голки та шприци можна було утилізувати миттєво і зручно. Просувайте весь шприц і голку крізь отвір. Якщо вашими національними настановами передбачено використання засобів для видалення або знищення голок, ви можете зняти голку зі шприца. У такому випадку голку слід помістити в коробку безпечної утилізації, а шприц – в іншу коробку або пакет для дезінфекції та утилізації. Герметично закрити коробку безпечної утилізації, коли вона буде заповнена на три чверті. Слідкуйте за тим, щоб не переповнювати коробку. Пам'ятайте, що у 5-літрову коробку вміщується близько 100 голок та шприців. У коробку безпечної утилізації складайте лише шприци та голки. Не утилізуйте інші предмети, такі як порожні флакони або ватні диски. Не спорожняйте і не використовуйте коробку безпечної утилізації повторно. Спорожнення коробки збільшує ймовірність травмування або зараження. Якщо наприкінці сесії коробка не заповнилася, закрийте її верхню частину та зберігайте в надійному місці до наступної сесії. Будьте обережні при перенесенні коробки безпечної утилізації. Тримайте коробку за ручку зверху. Зберігайте коробку в сухому, недоступному для дітей і дорослих місці. Коли коробка безпечної утилізації заповнена на три чверті, необхідно правильно утилізувати її. Оберіть метод утилізації, який відповідає національним або місцевим настановам. Ваша установа може знищувати коробки за допомогою інцинератора, парової обробки або автоклавів, бетонної ями або ретельно підготовленої ями для захоронення відходів. У крайньому разі ви можете спалити коробку безпечної утилізації в металевому барабані або на відкритому майданчику. Однак ці варіанти не відповідають політиці ВООЗ щодо поводження з відходами. У цьому відео ви дізналися, як збирати, використовувати та утилізувати коробку безпечної утилізації з метою запобігання травмуванню та поширенню хвороб.